Це черга переселенців за гуманітарною допомогою в Кропивницькому. Привезли 40 тонн продуктів від фонду World Central Kitchen, каже регіональний представник Антон Садиков. До цього були в Олександрії та Світловодську. Це приватний фонд, який працює вже 12 років по всьому світу. Він працює на катастрофах, на вулканах. Від самих перших днів війни ми вже працюємо в Україні. Кожного дня ми готуємо 350 тисяч порцій гарячої їжі з ресторанами-партнерами. Сьогодні мають 2500 продуктових наборів. Ми будемо роздавати кукурудза, яйця, молоко, сахар, тушенка, заправка для борща, майонез, печенье, чай, хліб, масло і ікру. Альона Бондарєва в черзі чекала 4 години. У 6 ранку і були вже 239. Наша знайома, ми познайомилися теж в черзі, вона сама з Краматорська, я з Бахмуту, і ми так допомагаємо друг другу. Я там десь я зайняла чергу, десь вона зайняла чергу. І щось таке докупаємо, там якусь там сосиску чи сардельку, ну це дуже, дуже велика допомога нам. У мене є хлопчик, ну 5 років, так що ми приїхали ще з сестрою, чоловік залишився там, допомагає родині, тому що там залишилися батьки. Людмила Сівірілова з Харкова каже, за допомогою прийшла, бо через війну лишилась без роботи. Ми приїхали великою родиною, мій чоловік і моя матуся потім приїхала з Сєвєродонецька до нас, донька з чоловіком і маля, у нас 5-місячний з нами онук. Кожній допомозі, звісно, вдячні. Так, три набори в нас. Я поставлю. Забирай молоко. Допомогу дають за талонами. В Кропивницькому у нас є центри з вимушених переселенців, які реєструють, видають талони. Ще 8 країн задіяно в цій місії, українській місії. Біля намету облаштували медичний пункт. У нас є все необхідне для оказання першої допомоги. Якщо підвищився тиск, або, не дай Бог, там алергія, ну, любу першу допомогу ми можемо до приїзду швидкої допомоги ми можемо організувати. Вага набору 15 кілограмів. Дуже багато людей, тому треба просто мати терпіння і соблюдати цей порядок. А так все добре. За 45 хвилин роздали 1300 продуктових наборів. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.